Динозаври. Слово походить від давньогрецьких слів «страшний» та «ящерка». Це надрязав рук сирі, який з'явився близько 251 мільйона років тому. Динозаври були панівною групою наземних хребетних у мезозойську еру. Це тріасовий, юрський та крейдовий періоди. Описано понад 1000 видів. Довжина різних видів коливалася від 35 см до 35 метрів, а вага від 110 грамів до понад 100 тонн. Деякі представники були рослиноїдними, а деякі всеїдними. По цій причині в них виникало багато суперечок, конфліктів. Часто з'ясовували стосунки, але тим не менше знаходили спільну мову. І так вони жили 186 мільйонів років. Аж допоки на планету не завітав метеорит. Після цього прокинулися вулкани, але це ще не факт. Але саме це являється основною версією вимирання динозаврів. Їхні рештки знаходили на всіх сучасних континентах. З набором квінсі Тойс розкопки динозавра ти можеш стати справжнім археологом та самостійно провести розкопки динозавра, який існував 65 мільйонів років тому, відновивши його скелет. Друзі, всім привіт! До вашої уваги розпакування квінці Тойс, а саме розкопки динозавра брахіозавра. Гіпс! Це... фігурка динозавра прикручена. Комплект входить стамеска, кісточка і молоток. Цій гіпсовій формі кістки динозавра брахіозавра. Thank you.